Друзі, вітаємо вас! Вже пройшов теплий вересень, тому ми хочемо розповісти вам про яскраві події з життя нашої церкви. Вересень – місяць, на який ми так всі чекали та про який будемо багато згадувати. 30-та річниця церкви, бачення на 2024 рік, а також перше служіння у Великому залі. Давайте про все послідовно. Святкування 30-ї річниці почалося в суботу 23 вересня. У цей день відбулася лідерська конференція, на якій зібралися служителі нашого об'єднання з усієї України. Захід проходив у два блоки, а баченням на 2024 рік поділився старший єпископ Пилип Савочка. Закінчилася конференція святковою вечерею в нашому парку, де смачно нагодувало 1500 людей. Далі у неділю ми провели євангелізаційне служіння зцілення та звільнення. Це був перший захід в історії церкви, проведений у новому великому залі. Словом на служінні ділився друг нашої церкви, пастор Генрі Мадава. На день народження церкви завітало так багато людей, що ми навіть у новому приміщенні не змогли вміститися всі, тож були залучені зали центрального храму. Загалом служіння відвідало близько 4,5 тисяч людей. Про зцілення засвідкувало близько 100, а для молитви покаяння під сцену вийшли біля 300 людей. Слава Богу за річницю, за новий зал та всіх, хто завітав. Сьогодні день спасіння, це день народження нашої церкви. Але це не звичайний день народження, тому що нам сьогодні саме 30 років. В новому залі служіння дуже багато людей, а дуже класне дитяче служіння. Ми могли з двома дітками перебувати. Дуже класна проповідь пастора Генрі Мадави. Було дуже багато зцілення, було дуже багато звільнення, дуже багато покаялося людей. І тут видно, що ми робимо щось не просто так, а воно дійсно приносить плід. І це дуже сильно надихає і приносить величезну радість. Бажаємо, щоб кожного року такий особливий день спасіння, особливий ювілей зростав у своєму масштабі і все більше і більше людей приходило до Господа. Вже в понеділок на фоше для новонавернених прийшло 280 людей. Більша частина з них – нові люди, що покаялися в неділю. Для них підготували цікаву програму, пісні та багато пригощень. Дякуємо кожному, хто запрошував своїх близьких на ці заходи. День, коли ми знайомимося з людьми і показуємо іншу сторону церкви. Якби на служінні вони бачать духовну частину, а на таких от зустрічах вони бачать те, що ми звичайні люди, і що ми хочемо спілкуватися, і хочемо проводити час разом. Один одного привітали, один одного обняли. Ну, я думаю, ті люди, які прийшли нові, вони відчули цю таку любов Христову. Нам сподобалась атмосфера, дуже сімейна, дуже відкрита, тепла. Все було по-домашньому, все було дуже-дуже смачно. Вдячні кожній людині, яка зробила свій вклад. Хтось більший, хтось менший, але це величезна праця, і ми дуже-дуже вдячні. Також у вересні через водне хрещення, перехід та відновлення 44 людини приєдналися до членів церкви. Вітаємо у родині! І ще з приємних цікавинок. Книги нашого старшого єпископа Пилипа Савочки «Наставництво 1, 2 та 3» і книга єпископа Миколи Савчука «Вижити в штормі» перекладена українською мовою. Їх можна придбати в нашій духовній аптеці. А тепер про матеріальну допомогу та гуманітарне служіння. У вересні 230 членів церкви отримали продуктові набори. Також 240 пайків передали переселенцям та людям з інвалідністю Вишнівської ОТГ. 50 родин переселенців отримали миючі засоби та пральний порошок, 17 – новий посуд, 10 – комплекти постільної білизни, 53 – одяг та взуття, а 150 сімей з маленькими дітьми отримали допомогу для малечі. Ми відвідали 55 членів церкви з обмеженими можливостями, привезли їм продукти та засоби гігієни, а 15 лежачим хворим передали памперси. Ще 95 переселенців отримали новий одяг. На лікування нужденним членам церкви видано матеріальної допомоги в розмірі 100 тисяч гривень. Також у шпиталі Миколаївської області пораненим маленьким діткам передали 5,5 тонн харчів, памперсів та засобів гігієни. Завдяки нашим спонсорам перед холодною порою у селах Херсонської області передали 270 буржуйок. Закупили та розвезли 144 тачки по затопленим місцям Херсонщини. Також разом зі спонсорами придбали 750 активних навушників для захисту наших воїнів від контузії. Окрім цього, ми активно допомагаємо нужденим на територіях, прилеглих до лінії фронту.
За вересень Церква Спасіння роздала близько 9 тонн продуктів, одягу та засобів гігієни. Це був цікавий місяць, а далі більше. Друзі, всі ці добрі справи та масштабні заходи – плід нашої спільної праці. Велике дякуємо за десятини, молитви, підтримку та єдність. Бажаємо Божого захисту та рясних благословінь. До зустрічі!